Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працюю я, ведуча Анастасія Чичко. Теребовлянці, які протестували проти заміни бруківки на асфальтне покриття у Теребовлі, готують звернення до голови обласної держадміністрації щодо необхідності ремонту об'їзної дороги Теребовлі. Про це нам повідомила жителька Теребовлі Оксана Стадник. Зазначу, сьогодні ремонтні роботи на ділянці траси М-19 Доманово-Коваль-Чернівці-Тереблечі, яка перетинає центральну вулицю князя Василька у Теребовлі, припинили. 20 мільйонів гривень, які виділили на ремонт із держбюджету, повернуть державі, каже міський голова Теребовлі Сергій Поперечний. Люди поставили претензії для того, щоб дорогу не робити в асфальті, а залишати так, як вона сьогодні є. Тобто з держави за всі роки незалежності було виділено 20 мільйонів гривень для того, щоб зробити нормальну асфальтовану дорогу, оскільки люди говорили, що це є бруківка історична, тобто австрійська, і вона повинна залишатися на місці. Тому прийнято рішення встановити назад, наскільки це можливо, бруківку і дороги не робити. Сьогодні або нову бруківку повністю робити проєкти і встановлювати, але це потрібно буде спочатку це заливати бетоном армованим, а потім встановити. Тому, тобто це дуже довгі терміни, і я думаю, що два рази буде більше коштувати приблизно, якщо встановити нову бруківку. Зазначу, у суботу, 29 вересня, та в понеділок, 1 жовтня, жителі Теребовлі протестували проти зняття базальтової бруківки на 770 метрах дороги і облаштування її асфальтним покриттям. На тригодинну акцію протесту у суботу вийшло близько півсотні людей, повідомив учасник акції протесту Святослав Сапсан. Тоді люди ходили пішохідним переходом, перекривши рух транспорту у напрямку Чорткова. Вчора, 1 жовтня, люди вийшли під міську раду Теребовлі, там зустрілись із міським головою Сергієм Поперечним. Учасниця акції Оксана Мулик-Статник повідомила, що протестувальників було близько сотні. Десять проєктів, які подали на Тернопільський громадський бюджет 2019, розглянули сьогодні представники номінаційного комітету міської ради. Це перше засідання після завершення подачі заявок. У вересні було попереднє. На ньому розглянули шість проєктів. Якщо комітет затвердить проєкт, його встановлять на голосування тернополянам. Додам, перед тим, як номінаційний комітет розгляне проєкти, їх перевіряють відповідні управління міськради. Ми зараз їх розглядаємо на предмет дотримання законодавства, на предмет дотримання положення про громадський бюджет і чи входить це в компетенції, тобто заслухаємо всі експертні висновки, заслухаємо авторів і розглядаємо таким чином проекти, чи їх допускати до голосування, чи не допускати до голосування. На даний момент ця кількість вона є нестабільна, тому що ми сьогодні розглядали один проект. Цей проект був з засідання, якраз він ніби зараз є малий, так, але ми його там є питання по тому, що цих коштів буде недостатньо, що запропонував автор, і ми будемо йому пропонувати перейти в категорію великих проєктів. Це засідання номінаційного комітету, який розглядає проекти громадського бюджету Тернополя 2019. Автор є позитивний, і земля дала також, що він належить до інфраструктури. Кого є? Активного простору на Лозовецькій. Ми розглядали його на попередній комісії. Сума 300 тисяч, він відноситься. Права на цей переклад. Ми подавали проєкт з метою проведення в нашому клубі «Нептун», який знаходиться в парку Топільчі, реконструкції даху і ремонту приміщення. Наш клуб налічує десь до 570 членів тимчасових і постійних. І приміщення потребує термінового ремонту. Це ми плануємо проводити все українські змагання по зимовому плаванню. Це поширення здорового способу життя серед молоді, серед жителів міста. І це потребує грошей, щоб це ми могли реалізувати ці наші плани. Приблизно десь 1300. Мета проекту – створення паркової зони, інклюзивного майданчику, де будуть поєднані різні ігрові елементи, на яких зможуть користуватись усі жителі і дітки міста. Поряд з здоровими також будуть на свіжому повітрі гратися діти з особливими потребами. Таких дітей у місті понад 1000, тому це є дуже гостра проблема створення такого інклюзивного майданчику. Це будуть ігрові комплекси для дітей, наприклад, які просуваються на візочках, також для незрячих дітей –
елементи з шрифтом Брайля для дітей, які слабочуючі. Елементи будуть дуже-дуже багато, понад 16, крім лавочок, тому кошторис ми приблизно підрахували 1 450 000. Зазначу, загалом на громадський бюджет цього року подали 100 проєктів, 58 малих бюджетиків до 300 тисяч гривень і 42 великих, кошторис яких від 301 тисячі гривень до 1 мільйона 450 тисяч гривень. Голосування за проєкти розпочнеться 22 жовтня і завершиться 5 листопада. Ті, які наберуть найбільше голосів, реалізують у 2019 році. Сьогодні депутати Верховної Ради України у першому читанні проголосували за зміни до законопроекту номер 3433, який передбачає спрощену процедуру надання українського громадянства іноземцям, які брали участь у бойових діях на сході України. За проголосували 252 депутати із 341. Зазначу, о 10-й годині під стінами Верховної Ради України розпочалась акція, учасники якої вимагали прийняти законопроект номер 3433, який має захистити права іноземних добровольців і спростити для них можливість отримання українського громадянства. Акцію організували Національний корпус, Правий сектор і громадські організації «Ветеранське братерство» та «Національні дружини» разом із ветеранами-іноземцями. Сьогодні, 2 жовтня, у стінах Верховної Ради відбувається сесія, на якій мають прийняти законопроект 3433, який передбачає оформлення іноземним добровольцям українського громадянства. У мене є необхідність стати громадянином України, тому що це буде для мене юридичний правовий захист. Я буду знаходитися під захистом української держави. Тоді в мене є необхідність законодавства, я є злочинцем. Зазначу, це друга акція за законопроект під стінами Верховної Ради. Перша відбулася 20 вересня цього року. Сьогодні до шкіл Тернопільщини надійшла нова партія підручників для першого класу. Це букварі, математика і «Я досліджую світ», повідомила начальник обласного управління освіти і науки Ольга Хома. За її словами, початкові школи області наразі забезпечені підручниками на 60%, учні 10 класів на 22%, п'ятикласники на 86%. Ольга Хома каже, що є затримка із меблями для нової української школи. На сьогодні прийшли тільки перші частини, тобто «Я освіті» перша частина і «Буквар» перша частина. Якщо взяти конкретно по кожному підручнику, то найменший відсоток, 42%, на сьогоднішній час надійшло з підручника «Я освіті». «Буквар» і «Математика» ми маємо більше 77% підручників. Сьогодні прийшли інші підручники, і доставка планується з завтрашнього дня. Власне, райони, які будуть приїжджати, будуть забирати підручники, які їм необхідні. Якщо забезпечення комп'ютерною технікою та дидактичним матеріалом ми маємо практично 100%, то меблями, тобто партами і стільцями, на сьогодні забезпечення близько 62%. Коштів використано набагато більше, але насправді та черга, яка склалася щодо забезпечення меблями, вона існує і не всі вчасно меблі, навіть згідно договорів, які підписували відділи освіти чи навчальні заклади, не виконуються у ті терміни, які необхідні. В етноцентрі бібліотеки номер 4, що на бульварі Данила Галицького у Тернополі, відбувся безкоштовний майстер-клас із вишивки колодочками. Цією технікою вишивали на Борщівщині та Буковині, розповіла майстер художньої вишивки Вікторія Кривоніс. Я заготувала один малюнок. Ось такий. Він, в принципі, відмальований від сорочок Борщівського району. І зараз я пропоную відмалювати цей малюнок на тканину. Можливо, це зробити маркером водяним, можливо, просто олівцем підставивши тканину або підсвітивши, якщо є можливість вдома. Ну, так само, в принципі, і можна робити на сорочках. Тобто спочатку намалювати на папері, а потім вже на тканину перевести малюнок, щоб він був симетричний. Якщо вишиваються рукава, то можна було б в зеркальному відображенні його дати і так далі. Звичайно, що якщо в нас є
такі дівчата, що хочуть самі намалювати цей малюнок, вони прийшли зі своїми тканинами, вони можуть намалювати любу квітку, яка їм прийдеться до смаку, а я вже покажу, як заповнювати, власне, цей візерунок кольором з от цими колодочками, цим швом, який я пропоную сьогодні вивчити. І на сьогодні у мене все. Наступне інформаційне оновлення на каналі ТТБ. Дивіться о 19:00. Залишайтесь з нами, щоб не пропустити.